Привіт усім, хто любить відкривати нові міста разом зі мною. Сьогодні я занурююся в спогади про поїздку до Києва, яка відбулася навесні 2025 року. Для мене столиця – це не просто точка на карті, це особливий простір, де кожен крок відкриває новий шар історії. Ми приїхали потягом із Запоріжжя на світанку. Коли місто ще тільки-тільки прокидається, Хрещатик виглядає по-особливому величним. Зазвичай він наповнений людьми, тобто там дуже великий натовп і галас, але вранці він належить тільки тобі. Ми часто так робимо. Спускаємося в метро, їдемо в центр і просто гуляємо порожніми вулицями, поки місто ще не почало свій шалений щоденний біг. Це ідеальний час, щоб відчути справжній дух столиці без зайвої метушні. Моя справжня пристрасть – це архітектура, тобто мистецтво проєктування та будівництва споруд. Я можу годинами розглядати старі будинки, намагаючись зрозуміти, хто в них жив раніше. Наприклад, Софійський собор. Уявіть, він був зведений у 11 столітті. Коли ти стоїш поруч із будівлею, якій 1000 років, це вражає до глибини душі. А зовсім поруч розташований сучасний готель «Інтерконтиненталь». На його фасаді, тобто на зовнішньому передньому боці будівлі, є неймовірні золоті декорації. Ми навіть зробили там кілька ефектних фото, бо ця стіна виглядає просто фантастично. Далі ми пройшли до пам'ятника княгині Ользі. Це надзвичайно потужна постать, визначна особистість, яка відіграла ключову роль у нашій культурі. Важливо розглядати її в контексті, тобто в сукупності всіх обставин і зв'язків того часу, а саме могутньої Київської Русі. Саме в такі моменти ти відчуваєш різницю між містами. Моє рідне Запоріжжя було значною мірою забудоване, тобто заповнене новими будівлями тільки у часи Радянського Союзу. Тому в Києві цей фізичний зв'язок із глибоким, майже міфічним минулим здається мені чимось магічним. Окремим відкриттям під час цієї поїздки став музей Ханенків. Ця родина присвятила все своє життя збиранню рідкісних предметів мистецтва. Їхня колекція – це справжній антикваріат, тобто стародавні цінні речі, як от китайські вази, грецькі амфори чи середньовічні гобелени. На жаль, зараз через питання безпеки багато які експонати, тобто предмети, що виставляються для огляду в музеї, були вивезені в надійне сховище. Проте сам будинок із його розкішними інтер'єрами, дерев'яними сходами та ліпниною виглядає дуже ефектно. Він справляє надзвичайне враження своєю витонченою красою. Наприкінці нашої прогулянки ми завітали до Національного університету імені Тараса Шевченка. Його будівля повністю червоного кольору, і це виглядає дуже контрастно на фоні синього неба. Поруч ми відвідали музей самого Шевченка, де я нарешті побачила картину «Катерина» вживу. Побачити такий шедевр на власні очі, відчути енергію кожного мазка пензля – це зовсім інший рівень сприйняття, ніж просто дивитися на репродукцію в старому підручнику. Ми стояли перед нею досить довго, хоча технічні розмови гідів, що тренувалися поруч, трохи заважали зосередитися на моменті, але навіть це не зіпсувало загального враження від нашої зустрічі з мистецтвом. Питання до вас. Як ви вважаєте, чи варто туристам відвідувати лише відомі історичні пам'ятки, чи краще досліджувати звичайні житлові райони, щоб побачити справжній неприкрашений побут місцевих жителів? Чекаю на ваші роздуми в коментарях. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в нашому подкасті.